Всім добрий раночок, всім приветик. Чудового вам дня. А коли буде відео, то буде і вечір. Гарного вам тихого вечора. Поход. Крутилася, крутилася. Кажу, треба нам іти. Не йти, а їхати. Попробуємо ще. Бо треба ще на степлення, на корзинку щось заробити. Михайловичу. То ми зараз, може, заїдемо? Зразу в магазин, щоб нам знати. Яка хоч ціна? Уже відкрито, в 9 відкривають. Якщо дуже дорого не будемо, я не знаю, буде, хай вже будеш як є. А, ні, я до його не пойду. Ти мене хоч послати? Я не знаю. Там продавець такий неприятний. Взагалі неприятний. Я його питала, ви коли улибаєтесь чи ні? Як резину брала. Трошки потім уже улибався, а потім знову, не знаю. Ну то таке, кажуть, хай там найсмачніші будуть продукти, найдешевші, якщо там стоїть продавець за прилавком, то точно туди ходити не будеш. Так. Вже в лісі. Хай Віталік взаді йшов, поїхали другою дорогою. Та мені щось цей теж дорогою не понравилось. Не знаю чого, а тобі? Ти теж довго дуже йшов, ні? Вже геть холодно, невіносимо осінь. Просто замерзла, замерзла капець. Холодно вже щось. Холодно вже. Тайно мені моє це жування. Бач, яке воно гарне. Шапочку кидай сюди, кидай. Ой, познімаю. Щось гуде. Я тако думаю, і такого і поїхав по дорозі, як ми були. Я вже туди, ти мене туди не запрешив ровкою, вже так там надоїло. Ну, а що ж я знову туди поїду, туди само. Я вже там, то я там хоч не була, мені хоч туди лучше йти, а ти мене тягнеш туди, де вже взагалі немає ні його дій. Я вчора плакала, ти ж бачу, я ж не брешу. Та буду знову ходити доплакати. Ліс. Ні, ну то треба йти. Я поняла, то треба йти десь знайти болотце, там де мох, там буде воно не таке обсипане, жовте. Та може хоч ще сьогодні щось. Це ж не мені, це ж тобі. Водо, який є годник. Бачите, що можна з його вже взяти? Нічого не можна взяти. А ще колись, пам'ятаєш, на мене казали, що я нібито ледацюга, я нічого не вмію робити, нічого вже. Да вам ще до мене далеко тим, хто на мене це казав. Тепер, може, ви казати не будете, тому що я робила все, щоб ніхто не знав, і все тихо. Все життя, скільки я живу. А ви там коло своїх батьків, коло матерів і коло бабушок припухлі. Та й живете на їхньому. Та ще буває, там мені кажуть, а що мені дала? Там дала порося, угодувала за год. Порося, що мені допомогли? Та ви должны ноги і руки цілувати. Порося. А мені кіло сала хто коли дав? Ви просто невдячні, да й все. Насморк. Так, ложу телефон і вперед. А то вже небо красиве. Да стоїть даже приїхати у ліс і походити по дорозі. Воздух який добрий. Чуєш, як пташка співає? Хто кричить, да. Хто кричить? Це ти кричиш. Пташка, так. Вона не кричить. Ви куди? Віталік. Ну, з сумкою такою. Ти казав. Вчора кажу, треба витягувати. Це тобі не під кровать падать. Понятно? Ой, гвалт. Ой, не можу. Все, ми додому їдемо. Уже 2 часа, 14.03. А нам треба ще 5 кілометрів шпандьорити і встигнути, щоб в машині здати ці ягоди. Ах, йо-моє. Ягоди не пособирали. Ти мені розкажи, як ти падав, людям розкажи. Що тобі снілось? Правду кажи тільки, правду. Ну, водиця добре снилась.
Чудно, що каже, молодиця, добра снилась. А я яка? А я тобі яка? Ти спала. Правильно, каже, ти спала. Ну як я можу не спати, як я так літо укалую? Ну, я ж тобі так старалася дзі купити. Скажи, Віталік, ти ожидав, що я тобі дзі куплю? Да ще й не одну. Ну от бачиш, мотора купила, буде вже дві дзі. Тільки аби він добрий був цей дзі. Покажу вам зараз, дивіться, яка ділянка. Сьогодні ж я не думала їхати у ліс, розкажу вам. Хотіла не сказати, а тепер думаю і скажу. Ой, сплю, коли мене мати гукає. Знаєте як? Свята! Отак. Вставай! Ну, голос такий, знаєте, мамін і в перемішку, як з мужським голосом. Звісно, мене серце схватило добре, воно в мене і так аритмія, ду-ду-ду-ду, так по ночах дуже лупотить, гопає, лупотить. Я схватилася, сіла, почала хреститися і Отче наш молитися. Куди це ти пішов? Ну йди. Там пощіпана коробочка. Я сиділа, півчаса відходила. Віталік, як мала дитина, спав. Я потім встала, докажу, навірно, поїхали. Мама мене то збудила. Просто збудила, це реально. Ну чого так? Не снилося вже мені давно, тож снилося 2 роки підряд кожен день. А це тишина, а це сьогодні так вона, Свята, вставай, отак, так точно, як оце і кажу. Кажу, поїхали в ліс, і ви знаєте, ми приходимо сюди, до цієї ділянки, що люди різали, вони десь переїхали в друге місто, а людей сюди вони не пускали, бо вони ж тут ріжуть пилами. Так, давай я покажу, до ягоди, це мої, я не добрала, це Віталіка, що я там буду вдівати і сумки брати. Бачите? Зараз я вам переключу. Бачите? А тут були ягодки. Ну які ягодки? Раз, ягодка падає. Ти наставляєш гребенку. Воно падає вже. Сухенькі ягоди. Просто сухі до такого ягоди. Вже нереально. Вже такі ягоди. І бачите, де листя все. Для ягодника наше листя, воно ж все одно все, бачите, голий ягодник. Потім весною воно омоложується. І тут, от, бачите, ще такі от сухенькі ягодки. От такі одо. Нам повезло просто, ми ще сьогодні, я думаю, у нас буде навіть 10 кілограм. Все, вперед. Вперед. Бачите, які ділянки в нас. А скільки тут дров? Я не знаю, куди вони його подінуть. Треба буде попитати лісників, десь знайти хлопців. Дивіться, що воно буде валятися оцій лунжі. А тако сам ще візьми, то ще винувати будеш. Лучше хай пропаде, згниє, не дадуть. Що? Тож бачу, які... Положимо, да, стовпчики готові, диві. Дубки, дубки класні, які є. Давай? Давай, давай я буду сідати, да буду везти тебе. Бо я не дойду вже, чесно. А ну подожди, ну диви на теж, диви, скільки коло дороги ягод. Ну ягоди, диви. А ти нема? Нема, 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 нема. Ні, ти, я не буду їхати, будемо двох їхати. Вставай. Вставай, я ж не сяду. Так, я вже вдома. І займаюся. Зараз он перемила помідори. Хочу зараз бістренько закрити помідорчики. Тому що це ті, що осталися, що я вчора готувала кетчуп.
то мені їх треба закрити. Так хочеться ціле відео поговорити. Будуть казати, що не вмію говорити, як я зразу почала знімати відео, ну, відкрила канал, то там вже ужас. Може, вже трохи привикли, а трохи я поблокувала, щоб не сміялися з мене. Я навіть вчора спеціально, так, знаєте, сказала, подушений часник подушила, часник через чесникодавку. Ну, нас так кажуть, подушила, пом'яла. Ну, можна говорити по-разному. У нас так кажуть, подушила. Мама колись казала, це я надушила часничку на грибочки. Ну, і отак. Ну, почавлені, ну. Почавила часник. Пом'яло. Яка там різниця, господі. Я думаю, що мене поняли. Так, помідорчики мої помиті є. Баночки я приготовила. Хочу дуже швидко. Хочу дуже швидко. Сильно швидко. Хочу швидко зробити. Так, і бачите, я так сказала, і ніхто мені навіть нічого не написав. Отак, то значить мене всі понімають мене, як би я не сказала. Чи подушила, чи почавила, чи пом'яла. Я думаю, ну скажу подушений, часний. Так, сьогодні мені Михайлович сказав, посварився зі мною і сказав, що ти багато дуже себе показуєш, і ти себе не показуєш, тому що в тебе багато дуже в Ютубі, типу, женіхов, там мені багато пишуть. Хто там? Нікого нема. Багато дуже пишуть мені, вже там така ревність. Не показуй себе, не треба. Менше себе показуй, щоб не урочили. Я кажу, ти що, вже обше, чи що? Ну, так, буває, навірно. Я порізала цибульку. Часник не буду, тому що мені треба лізти нагору. А я не хочу. Що під рукою є, те і буде. Ось ботвиня моркочки. У другу баночку петрушечка. Винячко. І ще. Нема різниці. Де дві, де одна гілочка. Так, то петрушечку я положила. От і все. Так, все дала. Листочок один лавровий. Горошок, перець. По 5 штук, по 6. Скільки сипнула? Так, примерно. І дві баночки положила гвоздичку. А в ті, що раніше закривала, ще і духмяний перець положила. Все. Буду накладати помідорчики. Ой, зубочистка, треба проколоти. Водичка закипіла. Я зараз буду заливати баночки. Буду парити один раз, а другий раз буду заливати маринадом. Не получається 6 літрових баночок, 2-3-літрові банки. Ну, я в 3-літрові не буду, тому що воно не з'їдається. Свіжі помідори любимо, а так таки тільки іноді зимою. Буває, що хочеться відкрити і з картошечкою поїсти. Так, надіюся, що не лопне. До самого верха. Він так гарно пахне. Цибулька. І все. Получається, в нас 2-3-літрові банки. Отак. А те, що буде відтікати, не страшно. Воно туди собі стікає, бачите? Дірочкою все.
Я ще пішла, вибрала огірочки, мабуть, останні вже такі, огурочник сухий. Не знаю, якщо сьогодні мені хватить сили, то треба буде ще зробити, а ні, то вже завтра порізати, бо вони там у мене такі і кругленькі, який салат зробити. Все, нехай хвилин, так, 19.07, нехай минут 15 опараться і все. Я плодоножки зубочисткою попроколювала, там де два рази, де три, так. Помідорчики я вже позливала, вони в мене парилися 15 минут. Один раз я їх попарила, а другий раз я їх залю і все, маринадом. Зараз буду готувати цукор, сіль, буду трошки по-іншому цей раз робити. Ті рази я сипала цукор і сіль і оцет у баночки, а тепер буду робити маринад, буду в каструльку. Забула вам сказати, дивіться, у мене 6 літрових баночок вийшло. Я знаю, що у одну баночку уходить водички півлітрова баночка. Ну, я так помірила, у мене вийшло ось із 6 баночок, у мене вийшло 3 літри води. 3 літри води вийшло. І тепер я буду робити маринад на 1 літр води. А в мене 3. Я взяла вже мисочку. На 1 літр води у нас іде 1 столова ложка солі. Але я, як завжди, буду пробувати. Так, одна є. А в нас 3 літри води. 2. 3. Ну, я там трошечки більше налила. Думаю, може помідорчики упаряться, то знаєте, там може чуть більше. То треба так, щоб нібито було горочкою соль. 3 столові ложки цукру, значить, треба 9. Цукру можна брати більше, щоб були, ми любимо сладкі. 2. Я горочкою беру. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. І 1 столова ложка оцту на 1 літр води. Але у мене 3. Значить, 3 столові ложки оцту буде. А якщо у когось есенція, тому можна додати 1 чайну ложечку есенції на 1 літр води. Ну, я не користуюся есенцією, я оцтом 9%. Водичка зараз у мене закипить. Я зараз, уже зараз буду всипати цукор і сіль. І буду пробувати. Ось так. Уксус я додаю вже в самому кінці, коли водичка закипить, я тоді додаю уксус чи оцет. Я привикла казати уксус. Не буду я там дуже себе переправляти, як я можу, так я буду говорити. Правда? Так, зараз я попробую. Поки оцету немає, то можна все хоча б попробувати і побачити, що нам треба додати. Ви знаєте, якось нічого не треба. Це в мене перчик плаває. Може б я додавила чуть-чуть бісольки.
Я додавала чуть-чуть солі. Ну, може, треба було трошки більше солі брати, повніші ложечки. Ну, діло в тому, що я люблю все, щоб було чуть-чуть пересолене, щоб сіль відчувалася. Тому так і виходить. А так маринад дуже хороший. Угу. Класний. А ви вже там регулюєте по своєму вкусу. Водичка вже почти кипить. Бачите, як швиденько. Зараз другий раз залю. Помідорчики не полопалися. Класні. Я помірила ось ложечками оцет. Оце 3 ложечки у мене столові оцету на 3 літри води. Я думаю, що по ложці, ну, я робила у банку, зразу лила. А це виходить на літру. Тут же пів літра води входить. Я думаю, я оцей, що ще є, я ще зараз долю побачу, ще буде ложечка. Ось не ще. Стільки виходить оце то. І вливаю. Все. Буду заливати помідорчики наші. Закриваємо. Я у веранді. Зараз я їх попереношу. І навіть не буду накривати. Ще одненький разочок. Такий ключ класний, просто удовольствие. Хочеться закривати. Все. Баночка є. Друга. Два рази. Хватить і один, але хочу два. Так. Так краще положити ось так оцю. Щоб банка не їздила. Бачите, як класно. Так, є. Щолки, все. Кажеш, вже закрита банка. Так. Ще залишається у нас одненька баночка. Дуже вечір на дворі. День пробігає, як ото все одно 5 минут. Щось робиш, то так завжди. Так я огірки сьогодні не зроблю, тому що треба, щоб вони 2,5 часа пускали сік. Хочеться хоч один раз лягти раніше. Завжди перед ранком. Там ще Михайлович то впаде, то ногу зводить. І хоч кричить гвалт. Він лягає раніше, виспиться, а потім комедії виробляє. А що там йому? А я тільки в 2 лягаю. Зараз буду йти картоплю ще накопаю. А зараз знаєте вже скільки? Вже зараз 8 годин. 20:00. А мене ще роботи повно. Кажуть, а що там у городі?
Конечно, что там в городе? Наоборот, а что там в селе? Кто хоче, уже три рази закрутила. Кто хоче робити, щоб щось було, то і в городі знайде роботу. А хто не хоче робити, то і в селі немає тої роботи, і в городі немає. Так що. От і все. Поперевертала я баночки. І так трошечки прикрию. І все. І хай стоять до ранку. Ось такі я вибрала огірочки. Такі вже вони, бачите. Вже геть все сухе. Але це, ну, такий друшлачок я ось вибрала. Боже, дивіться, яке красиве небо. Яка краса. Побігла я, бо темніє. Віталік, що ти там робиш ще? Так, бачите, туди там темно якось так. А ще так, то ще більш-менш. Тягає мотора і все. Що ти? О, Боже. Ти його прикрій. Ой, він і вичистив, чистий. Та ще нічого я його... Ну чого, ну все одно він же був глянь який. Ти бачив, який він був? Він же був весь у мазуті, ну ти неправильно, ти візьми веніка і подреби, ми ж його будемо ходити по йому. Я потім подребу. Давай зараз. Ну то дай же прийняти його, що я буду... Надо ж і по порядку все. Ну так, да, ну по порядку спочатку треба мазуту загребти. Що це то таке? Треба прийняти мотора, що... Це ж обша завал, Ігор ходить, я ходжу. Десь де масло? То житуха, блін. Кричи, кричи, хай чують люди. Так, пішла я по картоплю. Ой, Господи, це наш. Це і в грозі. До яке? Ще подумає, що щось наробив. А ти сидів, да? Залазив там, до коробку виставляв. Ну, таке, що ти, типу, обработався взаді. Всю жизнь мазута. Всю жизнь мазута. Ай. Коли це все прекратиться? Підйомник був зараз. Хай стоїть. Поможуть завтра хлопці, попросимо. Дай мені там відро, я пойду по картоплю на город. Да. Чистенький, звісно, ти. Треба більше хлопців. Треба більше? Ну, буде їх двох, ти і Ігора. Попросим. Може, ще кого? Кого ти тут попросиш? Треба йти в центр дошукати людей. Танчик, ти казав, що в мене багато женихов у Ютубі. Я скажу людям все одно до свидання. До побачення і до зустрічі. Пока-пока. Люблю вас.